перший врятований. Завдяки дефібрилятору у київському метро повернули до життя чоловіка, у якого зупинилося серце. Хто надав допомогу? Щодня гірше. В Україні добовий рекорд смертності від ковіду. Червоних регіонів знову побільшало. Де запровадили нові обмеження і як на них реагують люди? Велике переселення. У Львові шкільні класи віддають під потреби медиків, бо з поліклінік і лікарень роблять коронавірусні шпиталі. Наскільки це законно? Розстріл у Болдері. Америку сколихнула кривава розправа у тихому провінційному містечку. Хто і навіщо влаштував полювання на покупців у супермаркеті? Після ремонту хоч потоп. На Черкащині селянина покарали за те, що врятував власну хату від наслідків недолугої роботи дорожників. Скільки змусили заплатити? Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білишева. Порятунок у київській підземці. На станції метро Палац спорту молодий поліцейський врятував чоловіка від серцевого нападу. Це сталося напередодні, а сьогодні стало відомо ім'я рятувальника. Це Олександр Рашевський. І він став першим, хто скористався стаціонарним дефібрилятором, який встановлений біля платформи. Усі подробиці дивіться далі. 20 хвилин між життям і смертю. 56-річний чоловік ледве не помер на платформі станції метро Палац спорту. Через проблеми з серцем пасажир зомлів і перестав дихати. Працівники метрополітену зреагували миттєво. Невідомий громадянин лежить непритомний на платформі. Я негайно зреагував та побачив, що людини, ну як сказати, прирвалось дихання, обличчя набуло синього кольору. Після чого я почав робити серцево-легеневу реанімацію з використанням дефібрилятора на протязі 20 хвилин. Після чого чоловіку стало краще, і я передав його бригаді швидкої допомоги. Після успішної реанімації пасажира доставили в кардіологічний корпус Олександрівської лікарні. Лише за кілька годин після інциденту чоловік прийшов до тями. І такі випадки, за словами працівників метрополітену, не поодинокі. Часто бувають випадки, трапляються. Даємо першу медичну допомогу, викликаємо швидку медичну допомогу. Поки приїде швидка медична допомога, ми там йому даємо понюхати на шатері. Якщо є реакція, ми нічого такого не приймаємо. Дефібриляторами, на щастя, користуються вкрай рідко, але те, що вони є, пасажири однозначно підтримують. Якщо мені або там, ну не мені, окей, моїй мамі стане погано. Мені б дуже хотілося, щоб була можливість їй допомогти, а не чекати. Я була свідком епілептичного нападу. От. Тому ну, такі штуки мають бути. Я сама медик, тому багато таких і дуже удобно, і люди пользуються. Приблизно місяць тому дефібрилятор встановили на декількох станціях. Як ними користуватися, правоохоронців навчають на спеціальних курсах. У разі ж крайньої необхідності скористатись приладом зможе будь-хто. Дефібрилятор сам підкаже, що робити. Ось, дивіться, відкривається коробочка. Срабатує. Все, ми після чого його відкриваємо. Ось все. І слухаємо його команди. Використовуйте тільки, якщо пацієнт не реагує. Зніміть одяг з верхньої частини тіла. При необхідності розріжте. Розкрийте пакет з електродами, розташований в кришці пристрою. Це ніякий не героїзм, це наша повсякденна робота. Юлія Жешко, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал Інтер. Смертельний рекорд. За минулу добу від коронавірусу померли 333 людини. Це найбільше за весь час епідемії. У МОЗі заявляють, що хвороба стала агресивнішою. По всій країні зафіксували британський штам. Той, який вражає молодих людей, швидше передається, спричиняє важкий перебіг хвороби. Ковідна статистика це підтверджує. За останню добу кількість інфікованих суттєво перевищує кількість тих, хто одужав. Майже 11,5 тисяч проти 8 тисяч. Найбільше нових випадків в Одеській, Львівській, Харківській та Київській областях. Також в антилідерах і столиця. В штаму дуже короткий інкубаційний період – 1-3 дні. Хвороба розвивається дуже швидко. Крім органів дихання, вірус почав вражати слизові, нирки та навіть центральну нервову систему, також печінку. Люди, які перехворіли на COVID-19, потім
протягом від 3 до 6 місяців повинні проходити реабілітацію. По суті, справа лікуватися. І кількість цих людей зараз складає вже до 70%. Карантинні норми теж стають жорсткішими. Уряд оголосив тотальну замаскованість. Люди у червоних зонах відтепер мають носити маски і на вулицях, і у парках. Це стосується 9 регіонів. Мається на увазі Київ та 8 областей. Ви їх зараз бачите на карті. До речі, якщо червоними оголосять ще 4 регіони, то в Україні можуть запровадити загальний локдаун. Та поки більшість областей помаранчеві. І є одна жовта – це найздоровіша Херсонщина. Та попри карантинні кольори, від завтра локдаун оголошують і у Миколаєві, оскільки за кількістю хворих це місто відповідає критеріям червоної зони. А від четверга суворі обмеження запроваджують у Дніпрі. Причина, звісно, та ж. І вже від сьогодні почервоніла Одещина. Чи дотримуються одесити норм суворого карантину, вирішили перевірити мої колеги. Це знаменита курортна Аркадія в Одесі. Величезна кількість кафе та ресторанів біля пляжів. За правилами червоної зони тепер вони можуть працювати лише на винос чи в режимі доставки. Так вони й роблять, принаймні ті, що ми бачили. Ну, ви розумієте, це третій локдаун в нашій історії. Перший локдаун було страшно, другий локдаун ми вже звикли, а до третього відносимося досить спокійно. А ось у спальних районах Одеси не так безтурботно. Зранку на зупинках величезні черги. До трамваїв та тролейбусів пасажирів пускають лише на сидячі місця. Люди невдоволені, але від скандалів утримуються. Коли був минулий раз локдаун в Одесі, то трамвай один не успівав відходити, другий під'їжджав. А зараз от ви прекрасно бачите, ми скільки стоїмо вже. А як от нам їхати на роботу? Знаєте, моєму начальнику плювати. Другим начальникам теж, що ми не можемо вовремя доїхати на роботу. А як мені їхати вечором, скажіть, во скільки я приїду? Геть інша картина в маршрутках. Чимало мікроавтобусів забиті пасажирами. Чиновники погрожують поліцейськими рейдами і штрафами. Та одесити вважають, стане тільки гірше. Люди будуть опять ложитися на рельси, і все, маршрутки перестануть ходити, тому що їм невигідно сидячі, вони залишаться без зарплат. Щодо торгівлі, то від сьогодні в Одесі не базарний період. Непродовольчим ринкам працювати заборонено. Та, як з'ясувалося, це правило виконують не всі. Ось знаменитий Привоста, сусідній із ним будівельний ринок. Продавці навіть пояснювати нічого не хочуть. Проте за них заступаються покупці. Мовляв, треба людям годувати сім'ї. Давайте закроємо ринки, магазини, підемо на карантин. Все, беремо білий простінь і йдемо на кладбище займати місце. Недостатня допомога від влади підприємцям. Це головна причина, чому люди порушують карантин. А ще відсутність відповідного контролю і недовіра до влади. Це вже кажуть самі політики. Бо обмеження в нас часто вибіркові і подекуди ними просто жонглюють. Власті нужно было смотреть действительно реально опыт, как делают цивилизованные страны. Цивилизованные страны, когда выходили из локдауна, они не позволяли все на свете. То есть мы видели с вами прекрасно в нашей родной Одессе, когда действующий мэр под выборы проводил день города, и все делали вид, что это хорошо, огромное мероприятие на Потемкинской лестнице, когда не соблюдались вообще никакие нормы. Наслідки такої безвідповідальної вольниці і чиновників, і самих людей добре ілюструє статистика. Станом на сьогодні на Одещині завантаженість ковідних лікарень 70%. Тож зараз терміново готуються розгортати нові ліжко-місця. Андрій Хоменко, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер, Одеса. І майже така ж ситуація із заповненістю лікарень у Львові. У місті терміново під ковідні шпиталі почали переобладнувати поліклініки, та працівники цих медзакладів вийшли на протест. Чому, розкаже Христина Гашенко. Учнівські класи для кабінетів бухгалтерів та IT-працівників. У 97-й міській школі планують поселити працівників екстреної швидкої допомоги, а їхні робочі місця в адмінкорпусі переобладнають для ковідних хворих. Батьки та керівництво школи проти таких змін. Приміщення, які повинні використовуватися для навчання дітей, вони повинні використовуватися для навчання дітей. А в іншому районі жителі перекрили одну з головних вулиць Львова. Усе через те, що в їхній поліклініці планують додатково розгорнути 150 ліжкомісць. Ми категорично проти того, щоб поліклініку переносили невідомо куди. І нам оце з дитиною, і пенсіонери, і я, наприклад, маю інвалідність, крім того. Мені насправді було б дуже важко куди-небудь інше місце. Під поліклінікою зібралися і самі ж медпрацівники. Більшість – сімейні лікарі. Їхні кабінети переобладнають на палати, а їх самих переведуть до іншої частини поліклініки.
У нас кабінети мають бути певної кубатури, бо НЗСУ може заблокувати виплату нам по деклараціях, має бути 18 більше метрів кабінет сімейної лікарні. Він має бути відповідним образом облаштований. Ви розумієте то? А там нема. Там кабінети 8 метрів, без ремонту, там сипаться. Поліклініки, згідно законодавства, пункта 4, під використання тимчасових шпиталів, в законі прописано, що не можна використовувати приміщення оздоровчих центрів, які підходять поліклініки. Відкривати шпиталі у поліклініках дозволили в МОЗі, пояснюють міські посадовці. Переконують, нікого не звільнятимуть. Тут була, є і буде поліклініка. Ніхто його не забере. Єдиний варіант для того, щоб зробити фізично необхідні ремонти, то необхідно власне було поставити на баланс, щоб можна було швидко розпочати ремонти. Тому що в оренду ніхто не може передати це приміщення. Тому що це є угода ProZorro, це є окремі ухвали, це 2-3 місяці. Як працювати медикам далі, керівництво поліклініки не пояснило. В адміністрації закладу часу не знайшли і для журналістів. Натомість у приміщеннях поліклініки вже почали ремонти. Їх планують завершити за 20 днів. Христина Шанко, Юрій Голубінка. Подробиці. Телеканал Інтер. Львів. Великобританія готується до третьої хвилі коронавірусу. Її чекають із сусіднього Євросоюзу, де ситуація критична. Британцям забороняють їздити у відпустку за кордон, а порушників планують штрафувати. Тим часом в Україні відзначають річницю першого локдауну. І з подробицями наша Світлана Чернецька, вона у Лондоні. Хвилиною мовчання по всій країні вшановують загиблих від коронавірусу. Минає рівно рік від часу запровадження першого локдауну в історії Великої Британії. На той момент від ковіду померли близько 350 людей. Зараз це число збільшилося до 126 тисяч. Ми згадуємо багатьох, кого не стало. Багатьох, для кого сьогоднішній день є трагічним та сумним. Але також ми згадуємо набагато більше людей, які одужали та пішли з нашої лікарні додому. Серед них прем'єр-міністр Борис Джонсон та спадкоємець престолу принц Чарльз. Обоє підхопили коронавірус на початку пандемії. Протягом минулого року наша країна пройшла через випробування, яке неодноразово перевіряло нашу стійкість та рішучість. Нас усіх надихала сила, відданість та жертовність, яку ми спостерігали багато разів. В пам'ять про загиблих давайте працювати разом для майбутнього, скерованого найвищими цінностями. Як і рік тому, країна знаходиться у локдауні. Але саме завдяки обмеженням та вакцинації з кожним днем стає менше інфікованих та померлих. А уряд сподівається, що влітку вдасться повернутися до більш-менш звичного життя. Щоправда, нову загрозу несуть європейські сусіди. Там ніяк не вдається приборкати пандемію. На жаль, на європейському континенті йде третя хвиля, і люди в цій країні не повинні тішити себе ілюзіями, бо попередній досвід навчив нас, що коли хвиля вдаряє по нашим друзям, я боюся, що вона захлесне і наші береги. Аби зменшити ризики із Європи, Британія забороняє виїжджати за межі країни на відпочинок. Кожен подорожній мусить вказати вагомі причини, інакше можливий штраф – 5 тисяч фунтів. Це майже 200 тисяч гривень. Грошові покарання збираються ввести з наступного тижня. І діятиме це обмеження щонайменше до середини травня. Якщо епідемічна ситуація в Євросоюзі не покращиться, то закордонні подорожі залишаться для британців під забороною. Отже, ніяких канікул на Лазуровому узбережжі чи італійській рів'єрі. Науковці бояться, що в країну завезуть нові мутації коронавірусу, проти яких вакцини будуть безсилі. Тож це зведе на нівець усю програму імунізації. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Водій українського автобуса, який напередодні у Польщі потрапив у ДТП, загрожує до 5 років ув'язнення. Про це повідомив генконсул України у Любліні Василь Павлюк. Звинувачення за статтею «Ненавмисне спричинення катастрофи на суші» планує висунути окружна прокуратура у Перемишлі. Нині 22-річний водій перебуває у лікарні. Другий шофер, який загинув у ДТП, був його відчимом. Я нагадаю, напередодні український автобус, який їхав із Вроцлава у Чернівці, врізався в огорожу і злетів у Рівчак. Одна людина загинула, і ще 5 були травмовані. Загалом у салоні було 10 пасажирів, усі українці.
Цілодобовий домашній арешт за розбиті вікна. Такий запобіжний захід обрав Печерський райсуд Києва, учаснику суботнього протесту під Офісом президента Владу Сорду. Його затримали 20 березня, одразу після акції. За версією правоохоронців, Сорд розбив шибки у дверях Офісу президента під час заворушень. У поліції його назвали одним із найбільш агресивних учасників. Адвокат підозрюваного заявив, що рішення суду оскаржуватимуть, та Сорд може стати не єдиним, кого покарають за вандалізм. У МВС оприлюднили імена інших підозрюваних. Це Роман Ратушний та Денис Міщенко. У суді незабаром можуть опинитися також Олексій Білковський та Сергій Філімонов. Їм вже оголосили підозри. Почали вручати підозру, я попросив почекати адвоката. Вони не захотіли чекати адвоката. 15 хвилин. Ось підозра вручена. Написано, що я організував хуліганські дії тим, що запалив фаєр, і люди це розцінили як заклик до якихось дій. Не припиняються ворожі обстріли на передовій. Сьогодні бойовики відкривали вогонь вже тричі біля Водяного та Авдіївки били із гранатометів, а поблизу Широкиного провокували зі стрілецької зброї. Гаряче зараз на околицях окупованого Донецька на позиціях у районі Пісків побував наш воєнкор. Ігор Левинок. Донецьк рядышком. Ставочок внизу, рибалка, все прекрасно. Утім, так було колись, а тепер навкруги моторошні пейзажі. Передмістя Донецька, селище Піски. До війни тут плинуло тихе, спокійне, заможне життя. Земля та елітна нерухомість коштувала великих грошей. Люди жили і не тужили, аж поки сюди не вдерся російський агресор. Відтоді 7 років бойові дії тут не вщухають. Колись тут скрізь мешкали люди, ходили по цим вуличкам, але 7 років війни вони даються в знаки, і цю місцевість ми бачимо, як поглинає дика рослинність. Поринурям навіть не пахне. Все стабільно, обстріли вночі більше, вдень менше. Проте ця тенденція досить умовна, кажуть армійці. Окупанти можуть вдарити, коли їм заманеться. Вчора був мінометний обстріл. Міни калібру 82 по мирним жителям. У мирні часи у Пісках мешкало понад 2000 людей. Нині залишилося 8 осіб. Свіжа вирва, ймовірно, від розриву міни калібром 82 міліметра. Обстріл розпочався раптово, десь такої пори. Армійці кажуть, поблизу тут немає жодної позиції. Втім, зовсім неподалік, кілька метрів звідси, проживає бабуся-пенсіонерка. Скрізь посічена й побита смертоносним залізом хата Ніни Леонідівни. Це біля її подвір'я вибухали міни. Коли йдеться про обстріли, жінка ледь стримує сльози. Каже, надто болісна тема. Я не хочу даже розговорювати. Давайте хорошим поговоримо. Нам уже це надоело. Так що, ребят, хватить, не треба. Та от хорошого мало. Жінка каже, стріляли і раніше, але не сюди. Вже й підзабула, як поруч із хатою розриваються міни. Буду півтора, може, 2, хто його знає. Давненько, ребят, ну ладно, хватить. Загострення на фронті армійці сприймають уже за звичкою. Ну, вони полюбляють весною та осінню так устраювати такі маленькі локальні війни. Хлопці розповідають, ворог знову розігрує активний театр бойових дій. От тільки сценарій у ньому рано чи пізно допишуть вони. Захищати свою землю. Звільнити, захистити. І засоби, і сили. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Подробиці телеканал «Інтер». На окупованих територіях Криму і Донбасу незаконно утримують 376 людей. Про це український омбудсмен Людмила Денісова повідомила у відеозверненні до учасників 46-ї сесії ООН із прав людини. Вона закликала міжнародну спільноту і далі тиснути на Росію для відновлення миру в Україні, деокупації земель та звільнення всіх полонених. На временно оккупированных территориях Крыма и Донбасса продолжаются незаконные аресты, задержания. Я лишена возможности проводить мониторинг соблюдения прав и свобод граждан на временно оккупированных территориях. Российская Федерация игнорирует выполнение резолюции Генеральной Ассамблеи ООН от 16 декабря 2020 года, блокирует доступ к этим территориям мне и независимым международным мониторинговым миссиям.
Масовий розстріл у Штатах. У Колорадо чоловік, мотиви якого й досі не встановлені, відкрив вогонь у супермаркеті. Загинули 10 людей. Дмитро Анопченко про обставини і причини нової бійні. Болдер – провінційне містечко в штаті Колорадо, де, за словами місцевих, життя до нудного спокійне. І злочинності практично немає. Мовляв, коли тут крадуть пачку чипсів у крамниці, це вже для них серйозний злочин. І раптом таке. Біля найвідомішого тутешнього супермаркету, а потім і всередині, злочинець відкрив вогонь із рушниці. Усі були в паніці, адже ніхто не міг зрозуміти, звідки лунають постріли і куди ховатись. Ніхто не знав, де безпечніше – чи вибігати з магазину, чи залишатися там. Це був обідній час. Багато людей саме прийшли до супермаркету купити продукти. Чую постріл за пострілом і кричу чоловікові «біжи». Він каже «краще не рухайся». Я кричу «біжи, нам 3 секунди жити лишилося». І ми кинулися бігти, а злочинець просто нам у спину стріляв. Я це відчувала. Один з касирів натиснув тривожну кнопку, і поліцейські прибули майже миттєво. Патрульна машина, що була поблизу, доїхала вже за кілька хвилин. Офіцер, який прибув на місце злочину першим, теж отримав кулю. Знову втрачені людські життя. Багато хто загинув під час інциденту. І я маю повідомити, що серед загиблих і поліцейський з нашого відділку. Офіцерові Еріку Талі був 51 рік. До поліції він прийшов 11 років тому, тож точно не був новачком. Окрім нього, силовики не розкривають даних про жодну іншу жертву. Кажуть, спочатку мають сповістити рідних. Підтверджують лише загальну кількість загиблих – 10. Так само не вказують, скільки було злочинців і що змусило їх почати стрілянину. Але ви б хоча б знаєте, який був мотив. Про це ще рано говорити. У нас ще немає таких деталей, і ми не розголошуватимемо всієї інформації доти, доки не вирішимо, що це доречно. Преса пише, що головний підозрюваний – 21-літній Ахмад Аль-Іса. Зважаючи на його етнічне походження, перевіряється версія щодо причетності стрілка до ісламських радикальних організацій. Якщо це підтвердиться, події в Колорадо розцінюватимуть ще як терористичний акт. Але й досі не до кінця зрозуміло, чи діяв він один. Місцева преса з гелікоптера побачила, як поліція виводить із супермаркету чоловіка в самій білизні. Руки за спиною, тож це явно не один із постраждалих, а затриманий. Всі подумали, це і стрілець. Але згодом побачили ще одного чоловіка, якого виводять під конвоєм. Потім ще двох, скутих наручниками поміж собою та з офіцерами. Проте досвід минулих масових розстрілів показує, зарано говорити, що всі вони – злочинці. Часто під час таких злочинів спецпризначенці зачищають будівлю і затримують всіх, хто може здатися нападником, ну а вже потім з'ясовують деталі. Ну а біля місця трагедії люди тепер моляться, дякуючи за те, що вижили, і згадуючи тих, кого не стало. До Колорадо прикута увага всієї країни. І в пресі вкотре заговорили про необхідність обмежити вільний продаж зброї. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Понад 100 людей травмувалися внаслідок обвалу трибуни під час змагань в Індії. Сталося це у місті Сур'япет. Там проводився національний чемпіонат із командної гри, популярної в Азії кабадді. Під час церемонії відкриття трибуна з глядачами просто впала. Усіх постраждалих ушпиталили, кілька з них зараз у важкому стані. Чому ж стався обвал, поки що невідомо. Зараз причину ще встановлюють. На Черкащині у вогні ледь не загинула багатодітна родина. У селі Скородистик вчора проти ночі спалахнув будинок. У ньому було 8 людей, 5 з яких діти, наймолодшому немає ще й року. З опіками та отруєннями чадним газом вся родина зараз у лікарні. Їхнім життям нічого не загрожує. Причиною пожежі рятувальники називають необережне поводження із піччю. Нині в оселі вже шукають варіанти, у селі вже шукають варіанти, де куди заселити погорільців, бо їхній будинок вигорів вщент. Робота рятувальників ускладнювалася тим, що на момент прибуття чергового караулу вогонь охопив всю будівлю. Більше досталось бабушка, видимо, там вона довше знаходилась в приміщенні. Дитина в задовільному, відносно задовільному стані, дихання вільне, сатурація кисню адекватна, все поки стабільно. Подяка за врятовані життя. Українські військові доставили до Дніпровської дитячої лікарні надсучасний наркозно-дихальний апарат. Адже саме медзаклади Дніпра – це медичний форпост, який першим приймає армійців та мирних мешканців із прифронтових територій. Більше про добру справу розповість Олена Менталюк.
На операційному столі Дніпропетровської обласної дитячої лікарні новонароджене немовля. У маленького пацієнта з Донецької області вроджена пухлина. Це так звана крижова куприкова тератома. Дитина народилась загальною вагою 2 кілограми 700 грамів. І зараз, після того, як сама тератома була видалена, вона важить 1,2 кг. Медики кажуть, немовля народилося передчасно. Операція триває вже кілька годин, і це вже друга операція, яку проводять за допомогою нового наркозно-дихального апарату. За словами фахівців, саме це сучасне обладнання збільшує шанси на успіх у таких складних втручаннях. Для того, щоб ми могли проводити такі складні і довготривалі операції у малюків безпечно, от саме для цього нам потрібен такий апарат, який не тільки дозволяє проводити штучну вентиляцію легень у маленьких дітей, а ще й дає дуже багато моніторингу, тобто моніторинг газів анестезіологічних, якими проводиться анестезія, моніторинг вентиляції, моніторинг там, дуже багато показників. Такого обладнання Дніпропетровська обласна дитяча лікарня потребувала вже давно, однак його вартість для закладу непідйомна, майже 300 тисяч гривень. Втім, українським військовим вдалося отримати медичне обладнання безкоштовно. В рамках міжнародної стратегічної ініціативи «Допомога Схід» апарат привезли із Франції як гуманітарну допомогу. У зв'язку з цими потребами формуються заявки, які надаються до Франції, до Асоціації «Міжнародна та благодійна допомога Франції України». У Франції бенефіціар підбирає саме ту допомогу, саме те обладнання, саме те, що було вказано у заявці. Після цього наші перевізники, завдяки Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України, доправляють цю допомогу до України. За словами військових, ця лікарня від перших днів бойових дій допомагає дітям з Донбасу. Тут діагностують, оперують та лікують. В рамках нашого спільного гуманітарного проєкту «Допомога йде» протягом 2016-2018 років медична допомога надалась майже 100 маленьким дітям. Більшість із них була буквально врятована їх дитяче життя. Медики рятують життя маленьким пацієнтам, а військові за це віддячують допомогою. В рамках міжнародної стратегічної ініціативи «Допомога Схід» необхідне обладнання та меблі отримали вже більше, ніж 40 медичних закладів. Військові також передали 70 тонн допомоги. Олена Медлюк, Іван Біленко, подробиці телеканал «Інтер», Дніпро. Полагодив ремонт. У місті Золотоноша на Черкащині покарали чоловіка, який пошкодив щойно відремонтовану вулицю. Місцевий житель порізав у свіженькому асфальті стічну канаву, бо після завершення дорожніх робіт вся вода із траси потекла у його подвір'я і ледь не затопила льох. Чоловік каже, що зробив це із звичаю, однак муніципальна інспекція вважає це свавіллям. Хто правий, розбирався Станіслав Кухарчук. Серед суцільного бездоріжжя золотоніських провулків ця заасфальтована вулиця здається справжнім дивом. Її ремонту місцеві жителі чекали роками і навіть склалися на проект реконструкції. Щоправда, новенький асфальт простояв недовго. Канава на асфальті з'явилась буквально на наступний день після завершення ремонту. Володимир Іващенко не приховує. Проріз у покритті зробив саме він. Я взяв болгарку 230-ту, круг поставив, пропиляв під ширим ломом. Сюди ніхто ні ногою, ніхто не паде. Та це не хуліганство, переконує чоловіка, інженерна необхідність. Нову дорогу в провулку, пояснює пан Володимир, зробили з усіма можливими порушеннями будівельних норм. Покриття підняли вище, ніж двори приватних будинків. І вся дощова вода тече з дороги в обійця. А все тому, що системи водовідведення просто не зробили. За болгарку Володимир Іващенко взявся, коли у його будинку майже повністю затопило погреб. Я ніколи тут прожив, скільки років батьки, ми не знали води, зробили асфальт. Я взяв нівель 38 сантиметрів перепад. Ну, вони просто дамбу зробили. Я просто спасав своє майно. Пошкоджені дорозі сусіди пана Володимира хоча і не радіють, але здебільшого ставляться із розумінням. Це ж вода туди зверху йде, тому він і прорізав ту канаву. Тому що вода ж, взагалі, топає його. Нас то не топить, а його топить. Тому він і прорізав ту канавку.
А от у Золотоніському виконкомі цей вчинок вважають злочином і навмисним пошкодженням комунального майна. Через це на Володимира Іващенка муніципальна інспекція склала адмінпротокол і виписала чималий штраф. У профільному управлінні запевняють, проблему із водовідведенням на дорозі чоловік міг вирішити і в інший спосіб. Там немає великої такої проблеми. Проєктом, наступним проєктом вже передбачено вулицю, яка пересікає під прямим кутом, вже наступним проєктом на капітальний ремонт, там буде повністю забезпечено нормальне водовідведення. В даному випадку не було великої проблеми, там можливо було просто підсипати частково біля паркану. Штраф у майже 1500 гривень Володимир Іващенко вже сумлінно сплатив. І в найближчі дні планує самотужки полагодити пошкоджену ділянку. Та в управлінні ЖКГ вже заявили, асфальт лататимуть вони, але коштом пана Володимира. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. Самотній Великдень. Німеччина подовжила загальнонаціональний локдаун до 18 квітня і запровадила додаткові обмеження на Великодні свята. Ці карантинні заходи вже назвали найсуворішими за весь час епідемії. Що буде заборонено і зачинено на Великдень і чому про це оголосили серед ночі, розкаже Тетяна Логунова. Доброго ранку. Виснажені політики і стомлені журналісти. Як Німеччина цього року святкуватиме Великдень, Ангела Меркель розповіла о 3-й ночі. До цього часу тривала її нарада з прем'єрами всіх земель, яку канцлерка кілька разів переривала. Бо пропозиції регіональних лідерів здавалися їй недостатньо ефективними. Домовилися аж над ранок. Великодні свята Німеччина проведе в режимі жорсткого локдауну через стрімке поширення мутованого штаму коронавірусу. Наразі в нас нова хвиля пандемії. Домінує британський штам, і ми маємо справу з іншим вірусом, з його новими характеристиками. Він ще небезпечніший і легше передається. Під час Великодніх свят, тобто з 1 до 5 квітня, життя в Німеччині фактично зупиниться. Буде заборонено збиратися компаніями більше, ніж у 5 і подорожувати в межах свого регіону. Уряд просить не їздити і за кордон. Хочу попередити всіх, хто думає, добре, тоді я полечу до іншої країни. Перед поверненням будьте готові здати обов'язковий тест. Без нього ви не повернетеся додому. Церковні великодні служби дозволять проводити лише в онлайн-форматі. Не працюватимуть і продовольчі супермаркети. Тож німців закликали запастися харчами заздалегідь. А от для центрів вакцинації уряд зробив виняток. Під час великоднього локдауну щеплення не тільки не припинятимуть, а ще й намагатимуться імунізувати якнайбільше людей. Дозволили працювати із закладами, які тестують на коронавірус. На рішення уряду німці реагують по-різному. Палітра настроїв від схвалення до повного несприйняття. У нас новий спалах коронавірусу і потрібно разом з ним боротися, зібратися із силами і трохи посидіти вдома. Можна вийти в парк чи на прогулянку до лісу. Це якийсь нонсенс. Ми так уже закрили все, що можна, проте нічого не допомагає. Кількість хворих і далі зростає. Я не думаю, що великодній локдаун щось змінить. За минулу добу в Німеччині на ковід занедужали 7,5 тисяч людей, 250 померли. Тетяна Лугунова, В'ячеслав Фролов, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Голосування в умовах пандемії. В Ізраїлі позачергові парламентські вибори. 6,5 мільйонів ізраїльтян, які мають право голосу, повинні вирішити, хто очолить країну. Як проходить голосування та які карантинні заходи вживають, розкаже Антон Готліб. Якщо ці вибори чимось відрізняються від попередніх, то тільки карантинними обмеженнями і запобіжними заходами. З точки зору гігієни – найчистіша кампанія за останні 2 роки. Виборці і члени виборчкомів у масках спілкуються через перегородки та дотримуються дистанції. Також усюди стоять пляшки із спиртовими розчинами. 751 ділянку обладнано для тих, хто хворіє на коронавірус і перебуває в ізоляції. Подекуди голосувати можна, не виходячи з машини, приблизно як на пунктах тестування на вірус. На в ході агітація. Представники партій переконують голосувати за їхнє об'єднання тих, хто ще не визначився. Голосування відбувається точно за партійними списками. Сподіваюся, що ми оберемо нормальний уряд і нарешті займемося не політикою, а економікою, соціальною сферою та налагодимо життя після епідемії. Політика набридла, чесно кажучи. Хочеться певний час пожити без виборів.
На 120 місць у парламенті Кнесеті претендують 37 партій і блоків. Велика частина не пройде електоральний бар'єр – 3,5% голосів. Основні претенденти – все ті ж. Лікут на чолі із чинним прем'єром Нетаньягу, Еш Атід із колишнім міністром фінансів Яїром Лапідом, наш Дім Ізраїль, який очолює російськомовний політик Віктор Ліберман. Іначе із «Зоряних воєн» – партія «Нова надія». Є навіть партія «Пірати», яка виступає за вільне скачування контенту з інтернету. Всі сподіваються на перемогу і впевнені, що саме вони – найкращий вибір ізраїлітян. Тільки сильна нова надія може об'єднати нас і привести державу Ізраїль у краще майбутнє. Я звертаюся до всього народу, голосуйте за нову надію. Власне, особистою гігієною чисто та кампанії і обмежується такої брудної. Агітації не було вже давно. По суті, всі основні гравці будували полеміку на звинуваченнях на адресу конкурентів. За законом, щоб сформувати уряд, переможець повинен набрати більше половини голосів і отримати мінімум 61 депутатський мандат. Такого за всю історію Ізраїлю не було жодного разу. Значить, потрібно збирати коаліцію, а це – довгі переговори, торги, роздача один одному нездійснених обіцянок і реальних грошей. Протягом тижня після виборів президент повинен доручити комусь сформувати уряд. Зазвичай це право надають лідеру партії, яка отримала більшість голосів. Ізраїль – маленька країна на Близькому Сході. Населення – близько 9 мільйонів чоловік. Основний вид діяльності – вибори. Цей жарт найбільш точно описує характер нинішньої виборчої кампанії. За усіма опитаннями та прогнозами, жоден із можливих фаворитів не зможе сформувати стійкої коаліції, яка протримається 4 роки, відведені законодавством. А отже, наступні вибори також будуть достроковими. І це лише питання часу. Антон Готліб, Сергій Ауслендер. Подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Газу на цілий рік. НАК «Нафтогаз» підписав контракт із газзбутами на продаж палива для річних контрактів. Я нагадаю, вже у травні саме на такі договори з постачальниками переведуть усіх споживачів. Все заради стабільної ціни упродовж року. Тобто вартість палива буде однаковою влітку, і взимку. Тож як постачатимуть газ, яких цифр чекати у платіжках, про це в матеріалі. Холодненько виключила, тому що треба економити. Да. Пані Надія мешкає у будинку на 100 квадратів, опалює дім газовим котлом. І минулої зими це в буквальному сенсі було дорогим задоволенням, бо рахувати довелося кожен куб. Раніше морози там 25-20. У мене було 500 кубів, це в самий крайній случай. Я ставила на двойку, на тройку. Зараз у мене на одиниці, ви чуєте, в мене, ну, не жарко. І 480, 500. Це зараз що 7 гривень, 6,90. А 10 вже було. Куб по 10 – це пенсіонерка про початок січня. Після різкого зросту ціни уряд вартість палива обмежив. Нараховано 4,300, я заплатила 3,690. Більше я не могла. Ну, у мене 3,900, у мене пенсія. Все. Опалювальний сезон виявився витратним і для власників квартир. Михайло живе у трикімнатній площею майже 80 квадратів. Щомісяць, аби прогріти кімнати, витрачав десь 350 кубометрів газу. Фінансово дуже було складно цієї зими. Близько 3,5-4 тисяч гривень за мою трикімнатну квартиру ми сплачували за опалення. Чому в газових тарифах були такі гойдалки? Все через ціну палива на європейській біржі, бо саме до неї підв'язані цифри в українських платіжках. Аби уникнути коливань, в уряді спершу встановили тимчасовий ціновий ліміт. Запроваджено державне регулювання. Запропонована ціна є найнижчою ринковою ціною сьогодні на українській біржі, становить 6 гривень 99 копійок. Це основа, яку ми беремо і яку держава встановить на час карантинних обмежень. А потім запровадили річні контракти на постачання газу. Це абсолютно ринковий продукт. Згідно форвардних контрактів, постачальники газу бачать, якою буде середня ціна по року. Це дає можливість згладжувати зимові найдорожчі піки. Годовий продукт в ринку дозволить знівелювати колебання цін для кінцевого потребителя. Кінцевий потребитель отримає захисту від колебань ціни в отопительний сезон. Аби постачати паливо за річними договорами, газу потрібно закупити на рік уперед. Газбути вже підписали контракт із НАК «Нафтогаз» на постачання палива.
Група вже досягла домовленостей із найбільшим постачальником компанією «Є-Енергія», яка є оптовим постачальником, в тому числі і для низки регіональних газбутів, що працюють під брендом «Твій газбут». Тобто газбути постійно отримуватимуть газ за стабільною ціною, а значить зможуть гарантувати постачання споживачу. А ще... Це не єдиний продукт, який поставщики, я уверен, будуть виводити в ринок. Наша компанія планує вивести ряд продуктів, які будуть цікаві потребителю. Потребитель зможе вибирати, у нього буде свободне право вибору. І ми вважаємо, що це дасть можливість все-таки розвиватися ринку. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал «Інтер». Зарано зраділи на Херсонщині. Люди нарешті дочекалися ремонту аварійного моста через Північно-Кримський канал. Він з'єднує містечко Таврійськ із сусідніми населеними пунктами. І ним щодня рухаються тисячі машин. Чому із початком реконструкції місцеві жителі почали масово обурюватися, дізналися мої колеги. Уже цей мостик шатається, от зараз пройти туди невозможно. Тепер тільки пішки. Вузенькі на освітлені сходи і місток – нині єдиний шлях для жителів Таврійська через Північно-Кримський канал. Міст, який досі виконував ці функції, вже тиждень на ремонті. Так нас 5 хвилин треба було їхати, час 45 хвилин. А якщо беременні, якщо больні, а якщо люди не можуть біжати, скільки? Це ж неправильно. До мосту підвозить один автобус, а на іншому боці має чекати інший. Втім, чекати зазвичай доводиться пасажирам. Ну от переход, де Каховський автобус, який має чекати 10 хвилин? Я його не бачу. Там він йшов, тут його ще немає, або може вже і не буде. Говорять, таксі 220 гривень. Нам, бюджетникам, це не по карману. Тетяна мешкає у Таврійську, а працює в Береславі. Щодня їздила на роботи автівкою. Втім, тепер це нереально. Для транспорту запропонували схему об'їзду, але це зайвий гак майже на 30 кілометрів. Транспортне сообщення зараз об'їзд через Сукури, Карабки. Там дорога в ужасному стані. Я раз проїхала, і мені вистачило. Через ремонт мосту постраждав і місцевий бізнес. Тепер клієнти і постачальники з інших міст до Таврійська їхати не хочуть. Ми просто ляжемо. І так зараз коронавірус, локдауни, проблеми в економіці, і люди тепер просто к нам не їдуть. Ми за те, що ремонт. Ну, ребят, пожалуйста, зробіть для нас інфраструктуру, подумайте. Ми, як люди, готові поучаствовать. Очільник Таврійська каже, міст уже 30 років як аварійний. У будь-який час міг обвалитися, тож чекати з ремонтом вже не можна. Однак місцевим жителям зачекати такий доведеться. Закінчити ремонт мають до 31 грудня, якщо проблем з фінансуванням не виникатиме. Технології виконання робіт безпосередньо на споруді від себе. Тобто розбирається прогонова будова, ставиться нова, і будівельники рухаються від себе і здійснюють реконструкцію штучної споруди. Це дозволяє пришвидшити темпи виконання робіт, зменшити вартість. Терпіти так довго жителі Таврійська не готові. Обіцяють скаржитися губернатору або ж столичній владі. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці, телеканал «Інтер», Херсонська область. Візерунчастий місток між минулим і сьогоденням. Народні майстрині взялися відтворювати старовинні узори вишиванок відомих українців. Вже реконструювали сорочки Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка. Про нове життя вишиванок далі. Ось така дитяча сорочка називається «Льоля». Це копія вбрання, яке для свого племінника підготувала Леся Українка. Саме такі стародавні вишиванки, цілі сорочки і навіть просто мережки на комірцях, рукавах чи по подолу нині відтворюють українські мисткині з різних куточків країни. Олена Фоткіна за останній рік реконструювала три таких сорочки – Максима Рильського, Ізидори, сестри Лесі Українки, і акторки Марії Заньковецької. Всі ці сорочки відтворюються на сучасних, дуже тонких тканинах. Це викликає деякі складнощі. Досить важко перенести деякі народні шви, такі як вирізування, на дуже тонкі, нерівномірні сучасні тканини. Фрагменти одягу, як, наприклад, комірці, які стали популярними всередині 19 століття, як символ нової жінки, це були слухачки вищих жіночих курсів. Проєкт «Вишивка в одязі видатних українців» триває вже рік. Організатори впевнені, це прекрасна ідея повернути українців до їхньої культурної спадщини. І там застіп
застібка цікава, тому що всі панські сорочки, вони всі мають застібку обов'язково. Вони застібалися або носилися вже як блузки. Давні візерунки для оздоблення вишивальниці шукають у фондах вітчизняних музеїв. Там збереглись цілі сорочки або ж їхні окремі елементи. А загальний вигляд вбрання майстрині відтворюють уже за світлинами. Над відтворенням орнамента працює у нас команда фотограф. Власне, і схеми у нас робить тернополянка Вікторія Кривоніс, яка є засновницею школи Борщівської сорочки. За рік мисткині реконструювали 23 вишиванки. Серед них сорочки Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка та інших найвідоміших українців. Фотографії одягу зібрали в окремий альбом. Кожен параграф містить опис експонату, його знімок, а також схему вишивки. А на готові вишиванки вже є замовлення з Канади, Америки, Італії, Британії. Ірина Розова, Лариса Золотарюк, Сергій М'ясоєдов. Подробиці телеканал Інтер. Серфінг із козою. Американець із Каліфорнії навчив тварину підкорювати хвилі на дошці. Дана Макгрегор вже впродовж 10 років катається разом зі своєю домашньою козою на прізвисько Письмо. Каже, що тварина долучилася до спорту випадково, просто одного разу пішла із ним на пляж і здивувала господаря своєю любов'ю до хвиль. Тепер, за словами Макгрегора, він найбільше полюбляє саме ті моменти, коли на дошку вони стають разом із козою. Я почав тренувати пізму, коли їй було 6 місяців. Вона швидко звикла до води, до малих хвиль. У пізму дивовижне відчуття балансу, тож те, що вона зможе вільно кататися, було лише питання часу. Я знаю, яка це радість упіймати хвилю. І, схоже, пізму відчуває те саме. У Японії у розпалі сезон цвітіння сакури. Цього року дерева розпустили квіти майже на 2 тижні раніше, ніж зазвичай. Люди йдуть у парки, сквери помилуватися ніжним цвітінням свого національного символу. Особливо популярний імператорський парк у центрі Токіо. Раніше тут масово влаштовували пікніки під деревами. Ця давня традиція називається ханамі. Однак цього року у третю хвилю епідемії влада просить громадян обмежитися лише спогляданням квітів. Це всі новини на сьогодні. Гарного вам вечора. Побачимо завтра.